нас менше, уряд порахував українців, і вийшла ось така цифра – 37 мільйонів 289 тисяч громадян. Далеко 2001-го українців було 48,5 мільйонів, а на третій рік незалежності – нечувані 52 мільйони. Нові цифри цього року не показують кількості жителів частини окупованого Сходу та Криму. Станом на початок грудня в країні нарахували 20 мільйонів жінок і на 3 мільйони менше чоловіків. Київ б'є рекорди найгустонаселеніших міст. У столиці живуть майже 4 мільйони громадян. Результати електронного перепису оприлюднив міністр Дмитро Дубілет. Каже, на це не витратили ні копійки державних грошей. Керувалося даними операторів мобільного зв'язку, статистики Держстату та інформацією з державних реєстрів. Похибка становить майже 3%. Це небагато, якщо зважати на те, що порахували нас швидко та безкоштовно. Згодом оприлюднять детальну статистику по регіонах України. Чи проводитимуть традиційний перепис, вирішуватимуть в уряді. Відповідь обіцяють надати за 2 місяці. Він коштуватиме країні 3 мільярди 400 мільйонів гривень. Електронний перепис не враховує людей, які опинилися на тимчасово окупованих територіях Донбасу та Криму. Ми використовуємо дані, які надходять по народжуваності та смертності. Відповідно, в нас нема доступу до того населення, яке залишилось на окупованих територіях. І виходить, що там багато людей просто, знаєте, як замерло у часі. І тому, чим далі, тим більше ця похибка буде між фактичною та офіційною статистикою розширюватися.